Триває розгляд справи генерал-майора Назарова. 3 жовтня відбулося чергове засідання суду з приводу апеляції Віктора Назарова, якого приговорили до 7 років позбавлення волі у справі про збитий Іл-76. У залі і військові побратими, і родичі загиблих у літаку бійців. Судова колегія розглядає клопотання обвинуваченого щодо повторного розгляду доказової бази. На думку Віктора Назарова та його захисників, при розгляді справи попередня інстанція допустила помилки, які призвели до винесення вироку. Своєї провини генерал-майор досі не визнає. Сторона потерпілих упевнена в іншому. Віктор Назаров просто намагається затягнути розгляд справи. Клопотання задовольнили частково. На момент виходу випуску в новини в ефір засідання ще тривало. Нагадаю, що в березні цього року Павлоградський суд визнав Віктора Назарова винним у службовій недбалості, в результаті якої загинуло 49 людей. Адвокати генерал-майора подали апеляційну скаргу. Ці документи вони були так неналежним чином досліджені судом першої інстанції. І дуже є багато викривлених свідчень свідків. Їхні свідчення вони відповідають фактичним обставинам справи, так як були вони трактовані суддєю і зроблені висновки в обвинувальному вироку. Тобто це реальні порушення. Ну хто має відповісти за наших дітей? Чому 50 чоловік погибло одним пострілом і ніхто не наказаний? Будемо боротися, щоб наказали.